Багато людей при вигляді щурів інтуїтивно намагаються втекти або сховатись в недосяжному приміщенні. Це й не дивно, для цього є вагомі причини. Ще багато років потому в гирлі річок Уругваю вчені-археологи знайшли скам'янілий череп предка щура. Череп та й череп. А ось за розміром він був як у маленького слоненяти. За рахунком вчених, стародавні щури важили близько 1 тонни з довжиною тіла близько 4 метрів. Ці тварини вважали рознощиками хвороб та паразитів. Вони знищували запаси продовольства. Найстрашніша хвороба, що передається щурами, це чума. Чумні епідемії в різний час забрали мільйони людських життів. Через заражені пацюками продукти харчування і воду передається багато бактеріальних та вірусних інфекцій. Окрім того, у людей зі слабкою імунною системою продукти життєдіяльності тварин можуть спровокувати алергічні реакції і напади астми. Крім поганої слави, щури мають неабиякі здібності, про які ви навіть не підозрювали. Завдяки щурам проведено багато дослідів в медицині та інших галузях. У 2001 році проводився дослід на мишах, здатний уповільнити ослаблення кісток при старінні. В майбутньому це може допомогти вирішити проблеми з кістковими хворобами. Американські вчені з Флоридського університету працюють над створенням щурів-рятувальників. У мозок кожного щура вживлюються електроди, що стимулюють нюхову кору і ділянку, пов'язану з плануванням дій. В майбутньому щури зможуть відшукувати поховані під завалами людей. Також всім відомий перший політ в космос – білки та стрілки, хоча вони були далеко не першими космічними тваринами. У 1961 році політ на французькій ракеті здійснив перший щур, якого пізніше назвали Гектором. Після повернення з космосу, наступного дня Гектор відправився в Париж на зустріч з журналістами. А ось, на думку хлопця з австралійського штату Квінслет, щури природою створені для скейтборду. Перші тренування Шейн провів 10 років тому, поставивши їх на крихітні дошки для серфінгу. Тепер на задньому дворі його будинку створено мініатюрний скейт-парк. Деякі з його підопічних вміють перелітати крізь палаюче кільце. Хоч щури і роблять багато корисних речей для людства, але багато людей бояться навіть домашніх щурів. У мене у коробці буде щур, але я про це нікому казати не буду. Хочу подивитись на справжню реакцію людей. Звірюга. Не потрібно цього робити, Соня, будь ласка, повернись додому. У тебе був щур вдома? Так, у мене був щур вдома. 2. Хлопчик та дівчинка. Тільки не кусайся, будь ласка. Я дивлюсь, Дарина дуже добре знаходить спільну мову з цими дивними тваринками. Як виявилось, я дуже боюсь щурів. Нехай у Соні буде довге та щасливе життя, я її відправляю додому.